Дивіться у випуску. Коли у Луцьку та навколишніх селах наступить сміттєвий колапс? Які дозволи необхідні, щоб добудовувати до історичної пам'ятки? Та про плани Луцької Волині на друге коло чемпіонату першої ліги. Події «Інформ» на 12-му каналі. У студії працює Луїза Керимова. І просто зараз про найголовніше за день. 22 січня в Україні відзначають День Соборності. Понад 100 років тому акт з Луки об'єднав Українську та Західноукраїнську народні республіки. Саме цього дня 1919 року розпочалося відродження української державності. Відзначати це свято почали трохи більше 20 років тому. Із 1999-го, коли відповідний указ видав Леонід Кучма. Цей акт мав таке символічне велике значення, тому що після багатьох років роз'єднання українців, які були, жили в двох імперіях, російській і австро-угорській, наступив час, який показав світові, що українці можуть жити в одній соборній, незалежній, самостійній державі. Сміттєвий полігон у селі Брище переповнений утричі. Про це на 12-му каналі програмі «Позиція» розповів представник Державної екологічної інспекції на Волині Олександр Тихий. Посадовець каже, проєктна потужність полігону – 1 100 000 метрів кубічних сміття. Зараз там його понад 3 300 000. Екологи дали відстрочку Луцькраді 1 місяць. За цей час мають, бодай, почати розбиратися із проблемою, інакше інспекція подасть до суду. І може трапитися таке, що місто не матиме, куди викидати сміття. Ми на днях ще пішли на такий якби крок по тому, бо ми бачимо, що справді міська рада вже такі вчиняла дії, і Луцьк спецкомунтранс по вирішенні даного питання. Тільки у зв'язку з цим ми ще на місяць продовжили дану виконання припису, це в частині експлуатації першої черги полігону. А далі ми просто не будемо зобов'язані передати це в суд для призупинення, бо це просто в нас повториться 16-й рік Грибович. Тим часом Луцькрада оголосила тендер на реконструкцію старої частини полігону. Орієнтовна вартість цих робіт – 165 мільйонів гривень. Компанія із найнижчою ціновою пропозицією уже чекає рішення. Роботи із рекультивації земель дадуть місту та навколишнім громадам, які використовують сміттєзвалище у Брищі, ще рік чи два звозити туди сміття. Але повністю це проблеми не вирішить. Чи бути добудові? У Ковелі сусіди не можуть поділити житловий будинок. Одна із мешканок вирішила розширити свою квартиру та протягом років вже кілька разів змінювала план реконструкції. Останній варіант не влаштовує сусідів, та й будинок є пам'яткою архітектури 20-го століття. І згідно із законом, його реконструкція заборонена. Та жінка запевняє, усі дозволи отримала. Цей житловий будинок на вулиці Ветеранів у Ковелі належить до пам'яток архітектури України місцевого значення. Довкола нього розгорілася суперечка. До нас звернувся власник однієї з квартир Олександр Оксенчук. За його словами, нині тут проживає 8 сімей. Одна із сусідок, яка мешкає за стіною, вирішила добудуватися в 2012-му. І тоді ж звернулася за згодою до чоловіка. Тоді він підтримав ініціативу. Я їй дав до неї квартири з чітко прописаними нормами 15,5 чи 15,25 на 9,5. В договорі чисто вказані параметри добудови, які вона мала, отак як в неї забор зараз є, так мала добудуватися. Втім, за ці роки, розповідає, запланованої реконструкції не зробили. Натомість згодом чоловік дізнався, що добудова має бути зовсім не та, про яку спершу йшлося. Вона в 17-му році оформляє знов, без моєї згоди, згоди будь-кого з будинку, оформляє дозвіл на земельну ділянку, суперфіцію під забудову до цілого будинку в 2 поверхи, хоча їй надавався дозвіл до неїх. До неї квартири в 1 поверх мало бути. Є цьому, каже Олександр Оксенчук, документальне підтвердження. Це якщо без достройки, отут моя квартира, половина будинку, отут неїна квартира будинку. І оце вона хоче до моєї стіни, отут як моя стіна, добудуватися в 2 поверхи під саму кришу. Обурило чоловіка й те, що змінені розміри добудови. План прибудови, який давався їй спочатку, оце план прибудови, а це який вона
вирішила потім вже 11.25 на 5 розмірами, якими вона хоче прибудуватись. А є заява, дозвіл, який надавали їй до неї квартири, до квартири номер 4, до будову з реконструкцією 15.20 на 9.50. Це є вже порушення того, що вона змінила норми добудови. Натомість Оксана Королік, яка опинилася в центрі суперечки, запевняє, що діє виключно в межах чинного законодавства. І як тільки виникла ідея добудуватися, перше, що зробила, взяла нотаріальну згоду у сусідів. Проект єдиний на 2 поверхи, який робиться вже 8 років, робляться документи. І щоб сказати, що чесно, запланована мною добудова є цілком законно і відповідає всім будівельним нормам і правилам. Тобто він будову в 2 поверхи і свідомо давав згоду саме на таку добудову. Так. І всі наступні роки збирала необхідні документи. Відділом архітектури міської ради мені було відмовлено у видачі містобудівних умов. Проте я оскаржила такі дії архітектури до адміністративного суду, і суд признав їх протиправними та зобов'язав відділ архітектури видати мені містобудівні умови. Це підтверджують і у відділі архітектури і містобудування Ковельської міськради. На підставі рішення суду нами видано містобудівні. Процедура по пам'ятках архітектури – це обов'язкові письмові дозволи від органу охорони культурної спадщини, погодження проєктної документації і так далі. Нарікання сусіда жінка вважає безпідставними. Каже, спершу він її підтримав, а коли вже всі документи були зроблені, почав протестувати. Я оформила довгострокову оренду землі, за яку весь цей час платяться гроші. Після закінчення 8 років у пана Оксанчука виникли до мене додаткові фінансові вимоги, які я, як простий громадянин України, не в змозі була виконати. Після чого мій сусід звернувся до компетентних органів, і я була змушена відстоювати свої права. Стверджуєте, що це, тобто він вам пропонував якісь гроші? Так. Пан Олександр зауважує, що фінансової вигоди не хоче. Його турбує те, що свого часу він теж хотів добудуватися, та йому необхідних дозволів не надали. Тому нині чоловік проти, аби до його квартири здійснювали будь-яку добудову. Каже, згоди на таке не давав. Та й інші сусіди остерігаються наслідків. Почнуть купати фундамент, почнуть щось добудовувати. Це логічно, навіть я жінка, я розумію, що може піти якась тріщина. І це буде просто на весь будинок. А хто його буде ремонтувати? Ми сусіди. Окрім того, на думку чоловіка, чимало нюансів є із оформленням оренди на землю. Так як цю земельну ділянку вона взяла в 17-му році, і там чітко в договорі прописано, якщо вона її не використовує протягом року, з нею повинні розірватися договори. Я звернувся в міську раду, міська рада сказала, ми не можемо розривати, звертайся в суд. На даний час я звернувся в суд, на даний час іде розгляд справи в суді, щоб вилучити в неї цю земельну ділянку. Також має значення те, що житловий будинок – пам'ятка архітектури місцевого значення. Згідно закону України про охорону культурної спадщини, будь-які роботи на пам'ятці її території в зоні охорони обов'язково погоджується з відповідним органом охорони культурної спадщини. В випадку з цим будинком – це наша компетенція. Посадовець розповідає, у випадку з такими об'єктами спершу необхідна проєктна документація. Після її розгляду і погодження на місцевому рівні можна отримати дозвіл. Звернення були, потім були скарги на цю заявницю. А щодо самої проєктної документації, то вона на погодження не надходила. Так само, як і не було звернень щодо дозволу на будівництво. Оксана Королік запевняє, діятиме лише в межах чинного законодавства. І гальмують процес лише судові тяганини із сусідом. Оксанчук всіляко мене нехтує і намагається виставити в поганому світлі у різних інстанціях нашого міста. Луцький суддя, не пам'ятаю, як зараз я вам представлю документи, він написав чорним по білому, що якщо людина має наміри добудуватися, нотаріальна згода взагалі не потрібна. Жодних сусідів не треба. Як кажуть юристи, згідно із чинним законодавством, жінці не треба погодження сусідів на добудову. Це не передбачено жодним нормативним документом. Проте в цьому випадку погодження від органу, який контролює охорону культурної спадщини, обов'язкове. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, Олександр Садовник, 12 канал.
На Волині триває збір грошей на інфузомати для онкохворих. Це обладнання забезпечує високоточне дозування ліків і їх рівномірне потрапляння в організм дитини протягом тривалого часу. По-іншому, їх ще називають інфузійними насосами. Всього в обласну дитячу лікарню щонайменше потрібно 5. До благодійного марафону долучилися вже чимало волинян. Життєво необхідні інфузомати. Вже місяць ці жінки збирають гроші на обладнання, яке допоможе у лікуванні онкохворих дітей. Ці апарати забезпечують високоточне дозування ліків і їх рівномірне потрапляння в організм. На відділенні там було тоді на момент 22 дитини, з них 11 потребують хімії в сьогоднішній день і є лише 5 апаратів. Ситуація катастрофічна. Почувши це, Роксолана почала діяти. Один інфузомат вартує орієнтовно 70 тисяч гривень. Запланували зібрати 750 тисяч і придбати 10 апаратів. Кожному, мабуть, важко зрозуміти, що таку суму одна людина не підніме. Але якщо кожен долучиться, внесе якусь маленьку частинку себе в цю ситуацію, то все можна зробити, все в наших руках. За місяць вже вдалося зібрати 500 000. Волонтерка Юлія Колеснік каже, що було нелегко. Але більшість людей, до яких звертались, не відмовляли. Біда, напевно, чіпає багатьох людей. І багато людей долучається, багато людей допомагають. Це не ми удвох. Повірте, це величезна купа людей. Благодійники закликають людей не бути осторонь. Розумію, дуже складна ситуація в країні, але вважаю, що кожен повинен, це як його громадський обов'язок, купити тих 50 гривень, але вже ніколи не знаєш, де, не дай Бог, завтра ваша дитина опиниться в такій скрутній ситуації. Любі друзі, прошу вас долучитися до такої благородної справи, як збір коштів на придбання інфузоматорів, які надзвичайно потрібні зараз відділенні дитячої онкогематології в дитячій обласній лікарні. Присоединяйтесь, ми будемо дуже раді. Каждая гривна очень важна на сегодняшний день для того, чтобы спасти чью-то жизнь. Та такій небайдужості найбільше раді батьки дітей, які потребують інфузоматів. Олена разом з сином вже більше як півроку в онкоцентрі. Через інфузомати вводиться хімія, вводиться промивка після хімії, вводяться антибіотики та деякі лікування протигрибкове для захисту печінки і так далі. Тому вони потрібні постійно, на постійній основі. Кожній дитині хоча б один інфузомат. Допомогти зібрати необхідну суму і тим самим пришвидшити одужання дітей можна, переказавши гроші на картку волонтерки Роксолани Несторук. Марія Вавренюк, Олександр Садовник, 12 канал. І до новин спорту. Футболісти Волині повернулися до роботи після тривалої паузи. Нині хрестоносці активно тренуються, адже націлені на хороші результати у першій лізі. Упродовж відпустки команда попрощалася із 7 гравцями. Щоправда, є й підсилення. Детальніше про зміни у клубі та про плани у сюжеті. У гарній формі та з хорошим настроєм. Футбольний клуб «Волинь» повернувся до тренувань. Напередодні усі гравці пройшли медогляд та здали ПЛР-тести, тож тепер тільки тренуватися. За півтора місяці, скільки ти сам там собі не бігай, не працюй десь в залі, але це відчуття м'яча, відчуття гри, ритму, це все повинно прийти і не за один тиждень, так сказати. Ще потрібно, думаю, місяць, щоб дійсно підготуватися і прийти в ту форму, навіть не оптимально, а в ту, десь яка була раніше. Мотивація – це в нас одна, в нас є ціль, яка всім відома, і вона мотивує нас як з першої гри, так і по останню. Нині ж гравці мають по 2 тренування в день. Перший зимовий збір команда проводить у Луцьку. Під час нього планують 2 контрольні поєдинки. 30 січня зустрінуться із Житомирським Поліссям, а 7 лютого хрестоносці планують зійтися у протистоянні з Тернопільською Нивою. У нас предстоїть. На нас чекає дуже цікавий рік. Нас чекає другий етап. Там, на завершенні ігри на першому етапі, я повторююсь, ми в боротьбі, ми в темі. Ми все зробимо для того, аби команда показувала на полі гру і давала результат. В цьому зацікавлений в першу чергу я і кожен футболіст, який буде грати за цю команду. І кожен футболіст, який буде грати за цю команду.
Щоправда, у новий етап не без змін. Семеро гравців покинули команду. Натомість є у складі і підсилення. Після кількамісячної паузи повернувся іранський футболіст Сіаваш Хагназарі. Трудолюбивий, технічний, дуже цікавий хлопець. Впевнений в тому, що він допоможе команді. Ми з ним домовились, що він буде плідно тут трудитися. Його ми не попустимо, будемо вижимати з нього все. Сам гравець ділиться, поверненню у команду дуже радий. I have too much motivation. У мене велика мотивація, тому що тут нові тренери, хороші відчуття і хороша атмосфера в команді. І я думаю, ми готові до прем'єр-ліги. Some good atmosphere in team, and I think we're ready for going Premier League. Більше того, розповідає тренер, на перегляд приїдуть й інші гравці, тож команда може ще поповнитися. Нині ж ФК Волинь на 7-й позиції у турнірній таблиці, а від лідера відстає на 7 очок. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12-й канал. І про погоду. На вихідних синоптики обіцяють, буде хмарно. Температура вночі не опускатиметься нижче 0 градусів, а вдень становитиме від 2 до 9 градусів тепла. У суботу ожеледиться, але опадів цей день не прогнозують. В неділю невеликий дощ. Ось такою була інформаційна картина цього дня. А якщо ви маєте цікаве для нас, повідомляйте за номером телефону, який бачите на екрані – 063 12 12 012. Телефонуйте за цим номером або ж пишіть нам у Viber або на нашу сторінку у Фейсбуці. У студії працювала Луїза Кримова. Дякую, що залишалися впродовж цього випуску. До зустрічі на 12-му каналі.